Добрий вечір. Час новин на АТР. Сьогодні 5 квітня, вівторок, це 768-й день анексії Криму. 4 кримських мусульман окупаційний суд залишив у в'язниці до 8 червня. Про це повідомляє адвокат Еміль Курбеддінов. Їм закидають участь у партії Хізбут-Тахрір, яку в Росії вважають терористичною. Засідання Київського районного суду Сімферополя пройшло у закритому режимі на прохання представників ФСБ. Адвокат заперечував і оголосив відвід судді, однак його не задовольнили. Всіх присутніх спостерігачів вивели з зали суду. Еміра Усіна Куку, Вадима Сюрука, Енвера Бакірова і Мусліма Алієва затримали після обшуків в їхніх будинках 11 лютого. З того часу вони знаходяться у СІЗО. Началось все с того, что Федеральная служба безопасности Крыма заявила о желании проведения закрытого судебного заседания. Они посчитали, те родственники и просто слушатели, кто пришел, могут нести какую-то угрозу. Поэтому суд принял их заявление ФСБ и решил, что заседание будет проходить в закрытом режиме. То есть, по сути, было закрытое судебное заседание. Адвокаты возражали, представили. То есть по УПК есть только строго определенные основания, и ни под какое из этих оснований это не подпадало. После чего судья все-таки принял решение проводить закрытое заседание. Нами был заявлен отвод суду и недоверие. Суд также посчитал это необоснованным и, в принципе, продолжил судебное заседание уже в закрытом режиме. Как всегда, ходатайство о продлении основывается на одних предположениях, я так скажу, что они могут скрыться, они могут на кого-то там влиять, они могут свидетелей запугивать и так далее, и так далее. То есть каких-то фактических доказательств представлено не было. Вот. И помимо всего, это нарушение принципа гласности, и то, что их держали в клетке, они еще не приговорены никаким наказанием, приговоров, вступивших в силу, нету. И держать в клетке людей, которые считаются невиновными, я думаю, это тоже определенное давление. У будинок батька кримського бізнесмена і делегата Курултаю кримських татар Алі Озенбаша намагалися увірватися озброєні невідомі в масках. Про це повідомив сам Озенбаш, пославшись на трансляцію камер відеоспостереження. У грудні в Меджлісі повідомляли, що російські силовики збиралися провести обшук будинку Алі Озенбаша, але співробітники ФСБ і поліції не застали його або його рідних на місці. Они приехали, ломились, никого нет. У меня видеокамеры стоят наблюдение, я просто сигнал получил. Вот. И в 6 часов утра они тут стучались, ломились, перелезли через забор, пытались дверь открыть. И все, после 8 уехали. Я никогда, в общем-то, не избегал. Если они вызывают меня, то я этого и являюсь. Вот. Но сейчас они меня не вызывают. Вот. И я считаю, что это просто попытка очередная опорочить мое честное имя перед соседями. Тут же люди в балаклавах, вооруженные. Понимаете, это же не первый раз происходит. Вот. То есть вот такая дискредитация. Главу Бахчисарайського району Криму звільнили за шашличну біля Зенджерли Медресе. Ріфат Дердаров написав заяву на звільнення, бо не впорався із завданням глави російської адміністрації Криму Сергія Аксьонова прибрати з території Бахчисарайського історико-культурного заповідника шашличну. Але кафе працює і активно готується до курортного сезону, зауважив віце-прем'єр окупаційної влади Криму Руслан Бальбек. Процес масового знесення самобудів почнеться в Криму у вересні. Цю кампанію Кримська окупаційна адміністрація розпочала у кінці минулого року, коли Сергій Аксьонов дозволив без рішення суду зносити будівлі. У жовтні минулого року в районі Жигуліного гаю в Сімферополі будівельна техніка зрівняла з землею десятки будинків учасників поляни протесту. Вони роками добивалися, аби їх ділянки узаконили, але місцева влада віддала землю в оренду бізнесменам. Зараз деяким домовласникам мікрорайону виплачують компенсації за добровільний демонтаж будівель. Під загрозою знесення знаходяться й будинки кримських татар у Судаку в масиві Алчак. У кінці березня їм дали 10 днів, щоб виплатити близько 72 мільйонів рублів. Якщо гроші не знайдуть, їхні будинки знесуть.
Первый реестр показывает, и будет адресная часть в этом реестре этих зданий и сооружений, которые незаконно возведены, и все могут ознакомиться будут в интернете в том числе. А второй реестр – это то, что официально будет внесено в разрешительную систему. И тогда можно будет сравнить, что где находится, любой гражданин, любой общественник может туда зайти. У Криму неможливо підняти сільське господарство без води, визнав голова парламенту російської адміністрації Криму Володимир Константинов. В черговий раз на засіданні президії лунали заклики надати концепції видобутку, зберігання і транспортування води. А за даними влади окупаційного півострова, на сьогоднішній день в Криму налічується близько 360 тисяч гектарів поливних земель, а обробляється тільки 13 тисяч. Вода, що надходить надходила через Північно-Кримський канал з материкової частини України, забезпечувала до 85% всіх потреб кримчан. Після анексії Криму Росією Україна перекрила постачання дніпровської води на півострів. Нужны современные технологии, как сельхозпроизводство, так и технологии по добыче воды, по ее хранению, по ее транспортировке и так далее. Потому что все дружно запели о том, что, так сказать, ой, плохо перестала вода идти по каналу. Но все забыли, что разграбили всю систему мелиорации. Крим дуже дорого обходиться Росії, і вона вже платить і ще довго платитиме, заявив російський письменник, радіо та телеведучий Віктор Шендерович. Він зауважив, що не можна допускати, аби Крим перетворився у Косово. Також Шендерович припустив, що анексія Криму – це був хід Владимира Путіна у передвиборчій кампанії. А головою російської адміністрації став Аксьонов, бо Путін дуже вдало контролює бандитів при владі. Когда Путин ставит на Крым своего наместника, ему надо ни на кого, кроме бандитов, сделать ставку он просто не мог. Бандиты управляемые, на бандитов есть управа всегда, на бандитов есть компромат, да, бандиты боятся. Вот, и значит, по Путину с ними можно иметь дело. Никакие приличные люди там оказаться просто не могли. Как сделать так, чтобы Крым не стал Косовым? Да? Вот как сделать так, чтобы избежать крайностей? Потому что, повторяю, конечно, этот маятник, который улетел в одну сторону, он по всем законам физики исторической полетит в другую сторону. За крымскую авантюру, за этот формально прирезанный на карте кусок к России Россия платит и деньгами, и статусом, и историей, и жизнями в конечном счете, потому что все, что произошло дальше, это следствие того, в общем, выхода из цивилизованного мира, который Россия совершила именно аннексией Крыма. Карантин через африканську чуму свиней у Криму скасований. Режим надзвичайної ситуації запровадили на території окупованого Криму з 8 лютого через спалах чуми свиней. Спершу зараження зафіксували в одному з сіл Роздольницького району, пізніше у Білогірському районі. На всій території Криму оголосили карантин, пізніше карантинну зону обмежили. Мешканці вважають, що карантин і забіг худоби зіграв на руку російським виробникам м'ясної продукції. Широкомасштабна гра у війну пройде у Криму. В рамках підготовки святкування 71-ї річниці перемоги у Другій світовій війні відбудеться всеросійський молодіжно-історичний квест на Берлін. У ньому задіють 1500 школярів і студентів окупованого Криму. Як повідомляє Кримінформ, 16 квітня акцію проведуть майже в усіх населених пунктах півострова. Школярям і студентам треба буде розв'язати ряд головоломок, пов'язаних з берлінською наступальною операцією. Після окупації Криму Росією на півострові посилилася пропаганда шанування СРСР та імперської Росії. У Сімферополі повісили меморіальну дошку Йосипу Сталіну. Розробляються плани щодо вшанування імператриці Катерини II установки стел перемоги. На Харківщині диверсант хотів підірвати залізничні колії, але був затриманий Службою безпеки України. Диверсантом виявився місцевий житель, якого завербували представники так званого Міністерства держбезпеки Донецької Незалежної Республіки. За винагороду $15 тисяч він мав змайструвати вибухівку і підірвати колію, якою регулярно перевозять військову техніку Збройних сил України. 2 месяца назад примерно я познакомился с Александром из ДНР, ну, с Донецкой области откуда-то. Он предложил за вознаграждение взорвать подъездные пути там, где выгружается военная техника. Сказал, что подложив эту
взрывчатку. Взорвется колия. Різко зросла активність незаконних бандформувань у зоні проведення антитерористичної операції. За минулу добу бойовики самопроголошених республік понад 60 разів відкривали вогонь по позиціях українських воїнів. На лінії фронту зберігається тенденція щодо застосування бойовиками великої інтенсивності вогню. Для цього противник використовує різні види зброї одночасно: міномети, кулемети великого калібру, гранатомети, роботу снайперів. Ворог нарощує свої зусилля і на Маріупольському напрямку, застосовуючи при цьому зброю, заборонену Мінськими домовленостями. Зокрема, обстрілів із мінометів калібру 120 мм зазнали наші позиції поблизу Талаківки, а з мінометів калібру 82 мм біля Широкіного. На цьому ж напрямку в районі Гранітного бандити спробували взяти штурмом одну із позицій сил АТО. Для відбиття та запобігання проникнення противника на опорний пункт особовим складом було відкрито зосереджений вогонь з кулеметів та стрілецької зброї. Це змусило диверсійно-розвільну групу відступити. На Луганщині теж було неспокійно. Ворожі міномети били по нашим позиціям біля Новозванівки. Адвокати заарештованих російських ГРУшників хочуть викликати у суд лідера президентської фракції у Верховній Раді Юрія Луценка. Вони також хочуть допитати представників так званої ЛНР та кадрових російських військових. Сьогодні в Голосіївському районному суді Києва продовжилось судове засідання у справі росіян Олександрова і Єрофєєва, обвинувачених в тероризмі і незаконному перетині лінії розмежування в зоні АТО. Засідання суду почалося з хвилини мовчання. Учасники процесу вшанували пам'ять Юрія Грабовського, адвоката одного з обвинувачених. Він зник 5 березня, а 25 березня його тіло з вогнепальним пораненням знайшли у Чернігівській області. Правоохоронці розглядають кілька версій, в тому числі і про сплановану операцію. Військова прокуратура України оприлюднила відео, на якому адвокат заявляє про бажання відмовитися від захисту Олександрова. Я адвокат Грабовский Юрий Леонидович. Обещаю и обязуюсь прекратить оказывать правовую помощь обвиняемому Александру Анатольевичу в рамках уголовного производства, которое пребывает в Голосеевском районном суде города Киева. Почему? Потому что я считаю невозможным его дальше защищать по этому делу. Почему невозможно? Вы поняли ошибку? Да, я понял свою ошибку. Сьогодні сторони допитали свідка, якого викликав захист. Це судмедексперт, яка робила розтин Вадима Пугачова, бійця Збройних сил України. Він загинув під час затримання росіян Олександрова та Єрофєєва в зоні АТО. Адвокати, озброївшись макетом черепа, намагалися з'ясувати, чому кульовий отвір в голові загиблого менше, ніж діаметр кулі гвинтівки, яку мали росіяни. Может ли предмет диаметром большим оставить отверстие диаметром меньше? Может и не может. Смотря какой предмет, смотря где оставить. Після допиту судмедексперта захист попросив перерву для того, щоб підготувати нові письмові докази. Суд та звинувачення розцінили це як спробу затягнути процес. Мені не зрозуміло. Сторона захисту неодноразово наполягала на тому, що вона хоче надавати докази. Дайте нам можливість надати докази. Така можливість їм була сьогодні надана. Вони забезпечені технічними засобами, якщо ви бачили, це є проєктори, графічні якісь зображення. Але сторона захисту відмовилась сьогодні з причин, які мені особисто не зрозуміли, а також не зрозуміли колегії суддів. У зв'язку з чим колегія суддів і зробила зауваження стороні захисту в тому, що вони навмисно затягують процес. Захист сьогодні ж озвучив намір викликати до суду для надання свідчень лідера фракції блоку Петра Порошенка Юрія Луценка. Луценко, да, он непосредственно проводил публикацию, а именно представлял одно из доказательств, которое является вещественным доказательством по делу телефона в открытом заседании Верховного Совета. Есть вопросы к нему по этому поводу. Так само захист просить допитати як свідків 5 чоловік з так званої народної міліції ЛНР. Естественно, это не может быть с территории Луганской, Донецкой области, не подконтрольных территорий. Скорее всего, с соседних государств, так как у нас до сих пор действует конвенция между Украиной, Россией, Белоруссией и так далее об взаимной правовой помощи. Крім цього, адвокати хочуть допитати 2 російських військових зі спільного центру з контролю та координації питань припинення вогню та 1 російського експерта-криміналіста. В судовому засіданні оголошено перерву до четверга. Роман Спірідонов, Едем Сітаров, Заман, АТР.
Апеляційний суд Києва сьогодні розгляне скаргу на зміну запобіжного заходу керівнику цивільного корпусу Азов Станіславу Краснову. Адвокати наполягають на заміні тримання під вартою на домашній арешт. 21 березня Шевченківський райсуд Києва взяв його під варту. Його звинувачують у співпраці з російськими спецслужбами, а також у тероризмі. Більше інформації у наступному випуску «Заман». Вірш молодої поетеси Крим Урія Кадирової увійшов до збірки «Люди з незвідки» відомого фотографа і письменника Грега Константина. Автор презентував альбом про осіб без громадянства по всьому світу. Він працював над цим проектом 10 років. До кожного розділу про окремий народ чи країну додається вірш. Близько місяця Грег провів у Криму і знімав кримських татар. Главу про корінних жителів півострова супроводжує вірш Уріє, написаний англійською мовою. Вдячний автор зробив кілька спроб передати книгу в окупований півострів. І лише зараз один екземпляр потрапив до кримської авторки. Меня, конечно, очень радует то, что мое стихотворение вошло в этот сборник. Для меня это также особая ответственность. С фотографом Грегором Константиновым меня познакомил Евгений Андреюк из организации «Грамсос». Эта книга посвящена людям без гражданства со всего мира. Книга разделена на главы, каждая глава рассказывает об истории какого-то народа и дополняется стихотворением. В Украине в главе о жизни крымских татар мое стихотворение о Крыме. Benim şiirim, Kırım şiiri verildi. Kırım benim yarım adam, Kırım benim anam babam, Kırım benim doğan evim, Munda yaşar ana tilim. Кримськими пейзажами зможуть помилуватися кияни. В столичному будинку вчених відкрилася виставка київського художника Сергія Вутянова. Крим – колиска європейської цивілізації ще до античних часів. А також це філософсько-поетичний образ, який був оспіваний у творчості багатьох художників і письменників, вважає автор робіт. По закінченню виставки кожен охочий зможе придбати вподобану картину. Вилучені кошти будуть передані на підтримку військовослужбовців з Криму, які сьогодні захищають український народ на сході країни, і родинам кримсько-татарських переселенців. Це не просто картиночка або якийсь ландшафт, а це відображення внутрішнього простору людини. Це внутрішній ландшафт. І я от себе питав, чого мене особисто ці місця так притягують. І збагнув, що коли от їдеш туди, ну, минулі роки, коли працюєш, то, власне, ти їдеш, якби це мандрівка до самого себе. Тобто ми сприймаємо Крим як як невіддільна частина України, захоплюємося мужністю кримських татар, які там в тих неймовірних умовах, як тільки можуть, намагаються висловити свій протест і проти окупації. І ми просто захоплюємося цим мужнім народом. Тому виникла така думка, хоч таким чином висловити свою підтримку. Наразі це всі новини. Дізнавайтеся більше о 19:30 у випуску «Заман» з Ельдаром Курсеїтовим. Будьте з нами. До побачення.